4 років за ґратами загрожує злісним неплатникам аліментів, якщо вони приховують свої прибутки, вперто не платять і переховуються. Також у таких горе батьків відбирають майно і обмежують виїзд за кордон. Лише у Вінниці від аліментів ухиляються понад 2000 чоловіків. Один із них – Сергій. Він заборгував сину 116 тисяч гривень. Не платив 7 років, тепер лишиться без машини, а можливо і без гаража. Репортаж Людмили Цимбалюк. 2 роки судової тяганини, сліз та вмовлянь. Так Ольга Ястремська намагалася отримати від свого колишнього чоловіка законні аліменти. За 14 років, відколи родина розпалась, чоловік сумлінно на сина платив лише 7 з них. Та й це була більше дружня домовленість. Але розписку про отримані гроші жінка надавала. Тепер терпець у Ольги увірвався. Я не хочу цих судових тяганин. Давай домовимося по-людськи. Є дитина, її треба годувати, одягати. Якби я не буду з тобою навіть говорити. І коли відбувалися суди, тобто він не являвся на суд. Тобто тричі він не з'являвся на судове засідання. Ну і винесена була постанова без нього. А постанова виявилась досить різкою. 116 тисяч гривень боргу погасити за рахунок майна. Він є власником даного селяного гаражу. Це його є майно, яке ми маємо право зараз скрити, зайти, описати все, що є, передати на державне підприємство «Сітам» для проведення електронних торгів і повернення коштів стягувачу. Сергія, так звуть колишнього чоловіка, виконавча служба намагається знайти уже рік. Декілька місяців не виходить на контакт із Ольгою. Цей номер не є дійсним. Будь ласка, перевірте його ще раз та перетелефонуйте. Місяця 4, ну, тобто зв'язку абсолютно ніякого немає. Не відповідає Сергій і на повідомлення у соціальній мережі. Не вдалося нам знайти його і вдома. Ольга говорить, він зараз у зоні бойових дій. Але, як пояснюють у поліції, навіть за відсутності власника, за постановою суду, мають повне право на вилучення авто. Стягувача арештовується майно. Працівники державної виконавчої служби, працівники поліції для забезпечення публічного порядку і інші присутні особи. Після оцінки машини експертами авто виставлять на торги. І вже за декілька місяців Ольга разом з сином отримують борг. Якщо цих грошей буде замало, на аукціон виставлять гараж. У виконавчій службі пояснюють, коли батькам нічим сплачувати заборговані аліменти або вони ховають свої прибутки, то тут уже набуває чинності 164 стаття Кримінального кодексу. Це позбавлення волі до 3 років. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрієв, «Факти ICTV».